Цього року за сталою традицією ми святкували День Збройних Сил України у колі наших друзів і партнерів з братніх країн-сусідів. Чому це так важливо для нас? Тому що Україна зараз потребує всебічної підтримки і не в останню чергу моральної. Друзі й однодумці завітали до ліцею 23 кадетський корпус імені Володимира Великого на запрошення директора пані Наталії Головіхіної. Захід розпочався виконанням духовного гімну держави «Боже Великий, єдиний нам Україну храни» у виконанні викладача вокалу нашого ліцею, переможця чисельних престижних пісенних конкурсів Ігоря Петрова. Серед почесних гостей були військовий аташе Чеської Республіки пан бригадний генерал Франтішек Рідзак, заступник військового аташе Республіки Польща пан підполковник Павел Валензік, помічник військового аташе Словаччини в Україні пан майор Ян Скиба. Також у цей день своєю присутністю нас вшанували багаторічні наставники ліцею, ветерани служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант Володимир Лишавський, випускники Київського Суворовського військового училища, президент ВГО Всеукраїнська асоціація «Кадетська співдружність» Роман Солодкий, член ради цієї ж організації, голова громадської ради при Державній прикордонній службі України, полковник запасу Ігор Глова, ще один київський кадет, активний член батьківської громади нашого ліцею, політик і меценат, генерал-майор запасу Костянтин Бриль. Учасники заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих і, зокрема, 9 героїв-випускників нашого кадетського корпусу. Сидорченко, вічна слава героям! Слава Збройним силам України! Слава українському воїну! Живи, рідна Україно! Концерт до Дня Збройних Сил був насичений зворушливими вокальними та хореографічними номерами. Щирістю та безпосередністю усіх присутніх зачарували дівчата з вокально-хореографічним номером, підготовленим вчителем початкової школи Мариною Шинкаренко. Справжню пластичну баладу про героїзм та служіння батьківщині розповіли вихованці хореографічної студії Dance Energy під керівництвом Марини та Олега Клименко. Thank you.
як завжди своєю майстерністю виблискував народний творчий колектив «Кадети України» під художнім керівництвом Максима Малька. Серця слухачів зігрівали своїм неперевершеним вокалом Геннадій Сарнавський, Ігор Петров та хор маленьких кадетів. Наш гімн «Кадети, сини держави» пролунав піднесено та урочисто. Проникливою та мудрою була промова давнього друга нашого ліцею, екс-військового аташе України в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії і Румунії, екс-заступника міністра оборони України генерал-майора Володимира Гаврилова. 22 просить. Зараз всі в країні, кожному містечку і селі, розуміють, для навіщо потрібні збройні сили, навіщо потрібні нам військові і навіщо треба збирати всі наявні ресурси в державі для того, щоб вони були гідно підготовлені, утримані, забезпечені і могли захистити нашу країну. Перемога неминуче буде за нами в цій війні, але ми маємо всі зробити висновки на майбутнє, на наступні покоління про роль і місце військових в долі будь-якої нації. І ви, як майбутні військові, фактично, повинні показати ту нову армію, яка буде забезпечувати безпеку не тільки Україні, а всього регіону Європи разом з нашими партнерами з інших країн. Тому ще раз цим святом, воно важливо, воно історично, і перемога буде за нами. Слава Україні! На завершення заходу відбулася церемонія вручення погонів віце-сержантам, що заслужили чергове військове звання, яку провів ветеран Служби зовнішньої розвідки України генерал-майор Віталій Койнов. День Збройних сил – свято особливе, адже ми, кадети і шляхетні панянки ліцею 23 кадетський корпус імені Володимира Великого, майбутні захисники України. Разом з нашими друзями з країн-партнерів ми збудуємо мирну та безпечну Європу.